Вітання всім, з вами Яна Кондратєва і маю для вас прогноз погоди на вікенд. Циклон, що дав нам потепління на вихідні, принесе снігів. Хурделити буде по всій області, але морози не повернуться. Нижче за мінус 3 синоптики нікому не обіцяють. Вітри змінних напрямків трохи бешкетуватимуть, а тиск атмосфери буде лишатися комфортним. Мінус 3 вночі та ввечері, близько нуля ранком. Мінус 1 в день, а на ніч знову нуль. Таким чином коливатиметься температура в Дніпрі. Сніжитиме нам по обіді в суботу та майже увесь день в неділю. Проте сонце обіцяє трохи визирати до нас крізь сірі завіси хмар. Вітер з півночі обіцяє швидкість у 6 метрів на секунду, не перевищувати. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри покажуть мінус 2, вдень – близько нуля. Тут ніч буде хмарною, а день – сніжним. Більше опадів прогнозовано на неділю. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі термометри зафіксують мінус 3, вдень так само близько нуля. Хурделиці тут розгуляються під вечір суботи. А от у Кам'янському нуль обіцяно вночі, а вдень мінус 1. У сусідніх Павлограді та Новомосковську вночі до мінус 3, а вдень 0 градусів. В цьому краї сніжитиме ще з ночі суботи. Через нестабільність температури зранку та поночі дороги встелить переохолоджений замерзаючий туман. Тому будьте дуже уважні та не вирушайте в дорогу без гострої потреби. Нехай ваші дні будуть затишні та сонячні за будь-якої погоди.